скажете? Ви позначаєте, що хочете доповнити? Ваша честь, я розумію, що вся ця прогнивша система боїться розголосу цієї інформації і показувати ці судові засідання, в яких викриваються злочини і Кабміну, і уряду, і судової системи, і всіх інших. Тому, на мою думку, ви зараз вчиняєте кримінальне правопорушення відносно журналіста відповідно статті 171. Угу. В законі про інформацію друкованих ЗМІ вказано, що журналіст може знаходитись в зоні стихійних лих, військових дій. Це робота журналіста. І те, що ведеться онлайн-трансляція, це добре, але у журналістів є робота, яку вони повинні робити, а їхнє завдання – це контролювати і інформувати населення. Своїми діями ви зараз перешкоджаєте журналістській діяльності і тому вчиняєте кримінальний злочин. За вашою логікою, посилаючись на червоні зони та інші доводи, які ви наводите, ви повинні закрити суд і чекати, поки не закінчиться червона зона. Ні, ні? Це не так. А чому? А чому ви повинні працювати, а журналісти не повинні працювати? Зараз стоїть переді мною камера. Так, здійснюється запис. Це камера представника, це моя камера. Так, а ви такий же самий журналіст, наскільки я бачу по вашому посвідченню. І яке там посвідчення, скажіть? Преси. То преси посвідчення? Да. А що там написано? Подивіться уважно. Журналіст, кореспондент. «Магнет нації», а то інше, інше видання. А там інші видання. Інше видання. В них повинен бути свій матеріал. Зараз здійснюється вами фіксація судового процесу. Наскільки камер ви здійснюєте фіксацію? На дві камери. Прекрасно. Яким чином і журналісти з інших видань будуть мати мої матеріали? Цього я не знаю, але я знаю, що він буде мати... А чому він перешкоджає? Він буде мати всі матеріали з сайту «Судова влада». Чому вони України не можуть мати свої ексклюзивні матеріали? Це їхня робота. Ви позицію суду почули. Якщо ви не згодні з протокольною ухвалою суду, ви можете подати на неї заперечення під час подачі апеляційної скарги, якщо така буде подана вами. Ваша честь, практика Європейського суду, суддя, який забороняє відеозйомку в відкритому судовому засіданні, яка йде в розріз прозорістю власності судового процесу, я не забороняю. От рішення Європейського суду, я особисто читав, підлягає відводу. Ви заявляєте відвід? Ні, я не буду заявляти. Так ви заявляєте відвід чи ні? Ні, я не просто заявляю вам практику Європейського суду. Ви мені суду так само сказали про кримінальну якусь відповідальність. Так. Це погроза суду? Ні, це не хорошо погроза. Хорошо, це дуже добре. Я хочу ще наголосити, законом не можна погрожувати, законом ніколи не погрожують. Закон добре лише застосовують або почула попереджають. Я вас почула. Це дуже добре.